Росія завершила відведення так своїх військ з Чернігівщини. Тобто російських військ на Чернігівщині немає. Але зараз постійно я бачу щодня повідомлення про те, що вони все одно концентрують на цьому, на Чернігівському напрямку. Були повідомлення, що вони пересувають якусь техніку. Чи є загроза відновлення цього наступу російського? Що кажуть військові, розвідка наша? Перше, стосовно того, що Росія відвела свої війська, ну я це все ж таки називаю не відводом, а відступом. Відступила, добре. Да. Чому? Чому? Пояснюю. Тому що я вже чую кілька разів, що так, а це ж не ми, це ж вони самі пішли. Вони самі не пішли. У них було 72 години на захват Києва, вони за 40 днів не домоглися взяти Чернігів, Ніжин, Прилуки. Інші міста, про Київ ми вже не кажемо. Тому це якраз був відступ завдяки нашим Збройним силам, які наносили суттєві удари по тим позиціям, які були і біля Чернігова, і під Черніговом, і в інших районах області. Стосовно того, що йде якась ротація, ви знаєте, ну я, по-перше, точно не хочу казати про те, що у нас війна пройшла на Чернігівщині. Точно ні. І це не залежить від того, чи будуть вони там намагатись до нас заходити по суші. Війна продовжується, війна в Україні. Чернігівщина її відчула. Раніше ми не відчували. Ми розуміли, що у нас є війна на сході, але її відчували тільки ті, хто в ній приймав участь, або волонтери численні, які там були. Тому війна триває, розслаблятися точно рано. Перемога буде виключно тоді, коли останній російський солдат піде з території України, коли ми відновимо свою територіальну цілісність по кордону державному України. А зайде він чи ні по суші? Ну, от суб'єктивно, чисто логічно, враховуючи, що вони там зривали за собою мости, їм це буде зробити, по-перше, важко. По-друге, наші Збройні Сили, вони ж адекватно реагують, і вони готові зараз. І ми ж вже висунулись і зайняли позиції біля державного кордону України на сьогодні. І я сподіваюся, що цього не відбудеться. А якщо відбудеться, про Путіна я вже сказав, що це хвора, збочена людина, чи нелюдь, хворий, збочений. Можна чекати чого завгодно. Якщо це відбудеться, я думаю, що наші Збройні Сили дадуть гідну відсіч. Ви закликали чернігівців не повертатися, поки що не повертатися до Чернігова, мовляв, інфраструктура, яка є в місті, вона не витримає там напливу людей. Скільки людей зараз ця інфраструктура теоретично витримує? Там, яку кількість? Ну, я не можу цього сказати, я знаю. Але я не можу цього сказати. Так, я розумію, що відбувається з електромережами. Ну, на сьогодні це основне, насправді, це електромережі, це потужність, яка є в місті, і це можливість, спроможність тих мереж, які є, забезпечити електроенергію у кожному будинку. От сьогодні ця спроможність, вона досить така, ну, хибна. Тобто, всі мережі міські, особливо там, де велись бої на в'їздах в місто, а там велись бої, там були постійні атаки російської мразоти, які відбивали наші війська, то насправді там мереж залишилось дуже мало. І питання там про їх відновлення, ну, навіть не стоїть. Тобто це там треба ніхто будувати нові мережі. Угу. От. Відповідно, в місто не заходить та потужність, яка має заходити для того, щоб забезпечити повноцінну життєдіяльність міста. Відповідно, саме тому я звернувся. Тому що як тільки люди знову повернуться до нас, їх буде багато, то я для себе особисто бачу великий ризик того, що мережі можуть не витримати. Відсутність електроенергії автоматом означає відсутність води. Ну і розуміємо подальше всі. ТЕЦ відновити реально взагалі? Ну, в якійсь осяжній перспективі, там, хоча б якусь роботу? Я думаю, що так, але над цим потрібно попрацювати. По збитках у інфраструктурі, по тому, що розбомбила російська армія на Чернігівщині і у Чернігові, зокрема, раніше було складно вести підрахунки через бойові дії. Зараз, я так розумію, ви ведете цю роботу, так? Ну, дивіться, у нас в будь-якому випадку з перших днів війни є така аналітика, ми збираємо інформацію. Єдине, що якийсь певний період, ми її не робили уточненою, тому що не було сенсу, особливо по місту Чернігів, коли постійно прилітає, і прилітає майже по тих самих об'єктах,
то робити якісь там оцінки, тим більше грошові, ну, не було сенсу. Тобто інформація ж має бути релевантною, щоб можна було її потім використати, там, порівняти з чимось і використовувати для подальшої роботи. Тому зараз ця робота розпочалась. Ну, ми ж кажемо не тільки про Чернігів, у нас же є ще громади. Є села біля Чернігова, є села Ніжинського району, там, Прилуцького району. Ну от сума збитків приблизно, от який рахунок зараз можна виставляти Росії вже? Не знаю, будемо рахувати. Ну, звісно, що це мільярди доларів. Це зрозуміло. Питання, скільки мільярдів. Тобто ми точно не рахуємо у мільйонах. Це мільярди доларів, і це дуже багато мільярдів доларів. Давайте ми все ж таки, от я просто хотів про це сказати, от суму збитків, ну, є оціночно, так, це можна якось там проїхати, порахувати. Все ж таки, якщо ми кажемо про суму збитків і про ту суму, яку можна виставляти Росії, то, ну, це все ж таки має бути оцінка. Ну, це правильно. По відновленню інфраструктури. По Бучі я бачив, ні, чи по Ірпеню я бачив, що там, як тільки приїхали туди представники української влади, одразу сказали, там, що будуть відновлювати мости, одразу все це будуть робити. Тобто робота над інфраструктурою буде починатися прямо зараз. У нас по Чернігову мости і пошкоджені будівлі. Чи є план якийсь, як це відновлювати і коли це, і чи є сенс зараз відновлювати? По області дуже багато зірвано мостів. Ми розуміємо, що це за мости, і розуміємо, що з цим робити. Вже розпочала свою роботу служба автомобільних доріг. Я з нею на постійному контакті. Розпочала і роботу громади. Тобто громади погоджують зараз з військовими, з адміністрацією, необхідність відновлення того чи іншого моста. Є ж там такі пошкодження, які не капітальні, не значні. Да? Тобто, що громада може своїми силами там підсипати, насипати, щось зробити з дерева. От. Тобто, ми повністю ідентифікували всі мости, і ми розуміємо, що робити. Відновлення в будь-якому випадку буде. Розуміємо, що відновлення таких мостів, як автомобільний, пішохідний, я так думаю, що, ну, це питання не півроку-року. Тому що це капітальне руйнування, навіть пішохідний, по якому там ходили, інколи їздили авто, ну, він знаходиться в дуже аварійному стані. Я вчора по ньому їхав, мені не сподобалось. М'яко кажучи. Я їхав через Смолин, там краще. Да. 100% краще. Тобто ця дорога буде певний час, тривалий час, вона буде основною? Наше завдання – зробити кілька альтернативних шляхів у місто. Тому що, повторюсь, війна не скінчилась. Над нами літають літаки, літають ракети, ми чуємо тривоги. Ну, це ж не просто так, ми їх чуємо, що комусь там захотілося нажати на кнопку, щоб всі почули сирену. Так? А це ж дійсно є загроза. І невідомо, куди ці збочинці наступного разу захочуть поцілювати. По селам, які звільнені від окупантів. Ви нещодавно, там, впродовж 3 днів, ви їздили по цих селах, в яких стояли російські війська, і ви все чули, що вони там робили. Які от можна там 3 історії, які вас вразили найбільше насправді? Я розпочну, мабуть, не з цих сел, так? Я до них зараз повернусь. Мене вразило, наскільки Росія відправляла своїх бійців сюди воювати в Україну, наскільки вони були не усвідомлені того, що вони роблять. Тобто є ж цікаві історії. Перші дні війни, коли їхав в БТР з росіянами, і спустився чоловік, і підійшов до місцевого, і сказав: «Батя, а де здесь можна купити хліба?» От. А йому сказали, що ми вам тут не раді, що ви взагалі приїхали, їдьте в Белград. От. І розказали, то цей хлопець сказав, що так, а нам сказали, що нам на учення, що Росія, Україна, Білорусь помирились. І я знаменувала цим, це трьохсторонніми ученнями. Це перші дні. Тобто перші дні вони засилали зовсім необізнаних людей. От. І цей військовий російський, він зі сльозами заліз на бета, розвернулися і кудись поїхали. Тобто вони, ну, були в шоці. Це були перші. Потім позаходили матьорі,
які розуміли, чого вони йдуть, що вони будуть робити. Але от, така історія, що просто Росія відправляє людей своїх, громадян, на загибель, вони не знають, куди вони йдуть, навіщо, ну, вона, мабуть, не потребує там додаткових коментарів щодо відношення держави до своїх громадян. Що стосується сіл, які там, де стояли, танки, ну, різні історії. Знову ж таки, не все можна розповідати, так? Або можна розповідати через будь-який, через певний час. Ну, перш за все, вразило те, що вони все тягнули. Тягнули з будівель. Більш того, якщо там плазма, от в Іванівці ми спілкувалися, там плазма не влізала в танк, чи там БТР, то вони от її сунули, ну, не влізла, вони її розтрощили. Вони виривали стінки дитячі, робили повний безлад в хатах. Тобто, ну, це відношення до цивільного населення, безпосередньо солдат. Тобто, ну, я просто Владиславі обіцяв не матюкатись, і там я намагаюся робити зараз толерантно дуже, повірте, мене там всередині трошки підкипає це питання. Ну, це, мабуть, основне. Більш того, звісно, що вони були в нас з якогось там Урала, чи з Уссурійська, відповідно, там питання, де у вас банька, як це вода у вас в кранах, як це газ. Ну, це для них взагалі уго і плазма в кожному домі. Тобто у вас зажиточне дуже село. Тобто для них, ну, рівень там забезпечення там. Якщо сказати, що більше всього мене вразило, це знущання над... Ну, от більше хочеться про військові злочини. Тобто ми бачили кадри з Бучі. У нас наша Буча – це Іванівка і Ягідне. Ви знаєте, да. Ви знаєте, я про це казав уже комусь, ну, це щира правда. Я прокидаюсь зранку і дивлюсь на одну фотографію. Це Чернігів-ЗАЗ. От я з нею прокидаюсь. Я її нікому не показував. Я з нею прокидаюсь, вона мені надає, знаєте, якоїсь люті енергії, адреналіну для того, щоб я міг встати. Ну, і далі робити свою справу, яку я маю робити. Це гуртожиток отой. Це гуртожиток на ЗАЗі. Який авіанальот. Да, да. Це там, де ціла родина загинула. Да, оце якраз дітки цієї родини. А коли я засипаю, я беру у Влади листівку, вона в мене от одна лежить. Мене після того було багато листівок, малюнків, там супер класні діти. От мені Влада, вона знакова, от я беру, я відкриваю. Я з нею ложусь спати. Тому що вважаю, що в нашу країну, в нашу Чернігівщину, ми заслуговуємо на світле майбутнє. Сказати, що я там чимось шокувався, я шокуюсь кожною смертю людини. Я дуже багато бачив зараз для того, щоб ненавидіти росіян, і не тільки Путіна, а й росіян, я це зараз кажу свідомо, все своє життя. По кількості вбитих цивільних, які у нас зараз дані, скільки життів забрало вторгнення російське? Є кілька цифр, насправді. Я десь притримую зараз десь 300 загиблих цивільних по області і десь біля 1000 поранених. Цивільних. Це я кажу про цивільних. Цифри, звісно, уточнюються, тому що навіть от зараз там були зниклі безвісті. От сьогодні в Ягідному, я знаю точно, в кількох там дворах викапували, відкопували своїх родичів, які були пристрілені. Люди сиділи в підвалах, ну, а там племінник, там ще хтось, от він зник. Да? От зараз люди повиходили, поприходили в свої домівки, ну, от, і вони бачать, ну, що там хтось похований, викопують своїх родичів. Да? Тобто давайте ми будемо, все ж таки, коли ми ці злочини всі розберемо, да, і будемо розуміти чітку цифру. Ну, але порядок такий, Андрій, порядок такий. Якщо ми кажемо про Чернігів, в Чернігові я впевнений, ну, майже впевнений, що під завалами ще є тіла. Чому? Тому що великі руйнування, які були, якщо б ми їх розбирали без наявності спецтехніки, якої в нас не було, то ми б не витягнули не тіл і втратили б рятувальників. Тому ми прийняли таке рішення, що, ну, чекаємо спецтехніку, коли вона там от буде, от, я думаю, і будемо далі розбирати завали.
Скільки ви даєте, до речі, на те, щоб завершити оці роботи по розбиранню завалів, принаймні в Чернігові? Дивіться, роботи розпочались. Я не можу навіть прогнозувати. Ну, повірте, це ж не те, що у нас кожен там рік відбуваються якісь процеси там, чи періодично, да, що ми маємо планувати. Не знаю. Мобілізовані всі на сьогодні на розчищення завалів, на відновлення. Держава буде виділяти, вже прийнято рішення про виділення коштів з Державного резервного фонду на відновлення Чернігівщини, в першу чергу. Скільки на це грошей пропонується і на що? Різні, вони будуть цільовими. На відновлення, на будівництво. Там немає ще цифр. Ну, знову ж таки, вони різні по різних програмах. Давайте, от буде інформація, я вам дам. Я просто не хочу, ну, знаєте, обдурити, ввести в обману, тому що, ну, об'єктивно, я вам зараз назву, а вона буде там більше в три рази. У вас було відчуття, що от ще тиждень тому, що півтора, що росіяни скоро будуть відступати? Їх, вони відійдуть від Чернігова, вони зникнуть з Чернігівщини? У мене не було такого відчуття. Не було такого відчуття. Але я точно був впевнений в перемозі. Я був впевнений, що вони не візьмуть Чернігів. І вони не візьмуть Ніжин, не візьмуть Прилуки. Більш того, вони обійшли громади. Ну, як обійшли? Вони заходили в громади. Ну, давайте згадаємо. Рібки, Городня, Корюківка. Коли люди вийшли на танки з прапорами, з гімном. Ми вам не раді, уходіть. Ну, от. Вони ж в населених пунктах не стояли. Вони стояли поза межами населеного пункту. Вони зсались, вибачте мене, тому що вони в іншій країні, в невідомій місцевості, з агресивно налаштованими громадянами, які їм казали, що ви їдете їх там звільняти від бандерівців. Да? Вони вийшли з прапорами, йдіть відсюди. На чистому русском, да? От. То, от, в принципі, я точно був впевнений в перемозі, я був точно впевнений, що Чернігів вони не візьмуть. Це от я говорю щиро, чесно. Я взагалі не маю щиро, чесно завжди говорити. А що ви відчули, коли вам доповіли, що всі російські війська покинули територію Чернігівщини? Нічого не відчув. Ну, я це сприйняв як факт. Тобто я точно це не сприйняв як якесь полегшення, тому що я ж на початку казав, що вважаю, що вони підступні, вони тупі в тому числі. Тобто віддати Путіну наказ, щоб там другий раз зайшли, мені здається, що він це може зробити, а чому ні. Навіть поза, то, тут, поза тим, що вони там мости позривали. Але все ж таки, ну там, на другий десь день, да, от перший день взагалі нічого не відчув. Другий день я так... Уже ми зібрались і поговорили з командою щодо того, що треба відновлювати мости, прочищати дороги, їздити по громадам. Як тільки... Тож, що питання, розумієте, питання логістика між громадами, ці ж тварі помінували все. Тобто настільки скрізь заміноване, що просто, ну, у нас вже є ж випадки підривів і цивільних, і військових. А де таке і скільки, що ви можете згадати? Ну, от буквально нещодавно там міна в Чернігові, здається, на Масанах, якщо не помиляюсь, кілька днів тому в Каличівці, здається. Тобто це відбувається постійно. Вони помінували все там, де вони стояли. І всю цивільну інфраструктуру в селах, в містах, там, де вони стояли, вони помінували. Окрема історія. І на це підуть місяці, очевидно. Ви знаєте, ну, я не спеціаліст у військовій сфері, але я так думаю, що на це підуть роки. У вас є якийсь план взагалі по поверненню Чернігівщини до умовно мирного життя? Ну, тобто, ну, умовно кажучи, посівна в області буде за таких умов, які буде, зараз? Буде, посівна буде за умов там, де це можливо. Що я маю на увазі? Є багато мінних полів, є моменти там, де там аграрії, наприклад, вже у них відсутня техніка розбита, побита, вони там, їм нема з чого вийти. Але там, де це можливо зробити, ми це маємо зробити, я про це кажу всім, тому що, ну, країна має їсти. Сіятись ми маємо. Відновлення, в Чернігові відновлення економіки. У нас купа розбитих підприємств. Є ті, хто релоковані. Це справа цього року, чи це вже треба думати після війни? Чи є сенс зараз це робити?
є сенс в будь-якому випадку, тому що, ну, якщо не літають снаряди і ракети, ну, вони літають, але не прилітають, да, то це вже підстава для того, щоб ми розпочинали все ж таки відновлюватись. Я сьогодні випадково їхав зранку, побачив відкриту кав'ярню. Тобто я її пив, звісно, там розчинну, нерозчинну, молоту, там з чайника наливав, так? А коли чайник був, не завжди був чайник, до речі. Тому що умови ті ж самі, як у всіх. Да? Ну, звісно, там був генератор. Інколи, да, можна там було заїхати, там, де був генератор, там що військовий, звісно, там можна було нагріти чайник. Да? От. Але, ну, ми прожили, я в різних містах жив, жодного разу в підвалі не ночував, тобто це були квартири, там будинки. Якщо не було електроенергії, то і чаю не було, і 5 одіял. І зараз я сплю під 5 одіялами в шапці. У мене 2 – денна і нічна. От. Тому якби бізнес має відновлюватись. Я ж кажу, що я сьогодні з такою радістю придбав стакан кави. Стакан кави – це для мене взагалі, тобто стакан кави. Придбати, да? Ми от проїжджали з колегами постійно мимо Макдональдса. Думаю, як же я хочу заїхати в Макдональдс, кажу, випити лати. От я його сьогодні випив на Макдональдсі. Ну, це, знаєте, такий перший дзвіночок, що от, ну, бізнес трошки оголтується. Зрозуміло, що це кав'ярня, так, зрозуміло, що це малий бізнес, що є багато виробництва, да, у нас є там середній бізнес. Але я думаю, що час відновлюватися, і ми це будемо робити. І тут я хочу сказати окреме дякую тому бізнесу, який залишився, який працював. Я про це окремо колись скажу, я просто не хочу нікого випустити з цього переліку. Це дуже важливо.